це Харківський шпиталь, бачите, військово-медичний клінічний центр Північного регіону. Це головний вхід нашого шпиталю. Для того, щоб попасти в реанімацію, для того, щоб попасти у всі відділення взагалі, треба піднятися тут по сходах і пройти через КПП, через військове КПП. Дивіться, про те, що каже ця Олена, що вона нібито працювала в реанімації. Реанімація знаходиться тут на 6-му поверсі. Он такі є вікна там. Попасти в неї можна тільки пройти через КПП. Ці фотки нашої кімнати, які вона опублікувала в себе на сторінці, на цих фотках чітко видно, що це 6 вересня. На той час кімната волонтерів знаходилася у тому приміщенні. Тобто для того, щоб попасти в кімнату волонтерів, треба було звідси вийти і пройти оцю всю дорогу і піднятися туди по сходах у військову поліклініку, і там знаходилася наша кімната. Тому ніяк ця людина не могла кожного дня зустрічатися з нами, проходячи провздовж нашої кімнати. Давайте отак трошки пробіжимося і подивимося, який це саме довгий путь треба було проділити. І отаким чином треба було спеціально дівчині, яка нібито працювала в реанімації, або може і працювала, ми цього не знаємо, тому що ми не знайшли ніяких доказів, крім її фотографій. Це треба було їй кожен день отакий путь проходити, щоб попасти до нашої кімнати. На першому поверсі перше вікно то була наша волонтерська кімната. І треба було отакий путь робити кожного дня. Тому ніколи цієї дівчини не було ні в нашій волонтерській кімнаті, ні взагалі. Тим паче, що вона заявляє зараз зі слов журналістів міста Харкова, що вона працювала волонтером саме в Сестри Милосердя. Ніколи цієї дівчини не було в нашій організації. Ми її не знаємо. І я особисто з нею не знайома. І не треба брехати, Олена.